Я коли сьогодні зверху дивився, летів, в мене склалося таке враження, що багато проблем. Зараз поговорив з виконавцями, вони мене запевнили в тому, що чим скоріше ми поїдемо, тим скоріше вони почнуть працювати. Тому спеціалісти, фахівці дають гарантії, що все буде підготовлено. А зі свого боку я хочу сказати, я дуже хочу, щоб це свято відбулось завтра, і воно відбудеться. В мене немає сумнівів. Ми прийняли таке рішення відкривати в жовтні місяці цей стадіон, для того, щоб людям було зручно з точки зору погоди, температури, і щоб це свято було запам'яталось і молоді, уболівальникам, тим поколінням, які будуть потім своїх дітей і онуків водити на цей стадіон сучасний. Тому я вважаю, що свято відбудеться.